Олександр Стрюцький з дружиною сумлінно сплачують комунальні послуги. Минулого літа отримали повідомлення в Дії про відкрите виконавче провадження. Більше 1000 гривень боргу та кілька сотень на оплату судових витрат та виконавчого збору. Почали розбиратися в 19-му році, десь був переход з ЖЕКа 45-го на ОСББ, і вийшло, ЖЕК ще начисляв за квартплату, і нова фірма, наш дім, теж почали начисляти. Ну, наша головна сказала, не переживайте, там все утрясеться, це поки вони рішать, то не обращайте внимання. Утім, невдовзі голова ОСББ змінила думку. Каже, ой, у нас тут трапився скандал, треба виплатити і той борг, бо вони будуть далі начисляти. Потім ми дізналися, що був суд, і вони між собою судились у ці дві служби. Одні не хотіли приймати, відказуватися, другі не хотіли поступатись. Нам сказали, ще треба заплатити той залишився борг, бо будуть начисляти. Щоб вас не штрафували, успійте заплатити. Ми побігли, заплатили. Однак крапку в цій історії не поставлено досі, розводить руками Олександр. Почали знімати у жінки гроші з карточок. Нам відповіли, це виконавча служба забирає свої борги. Ми позвонили в виконавчу службу. Вони нам сказали, було розгляд справи між вашими ЖЕКами, і ви повинні за судові оці витрати заплатити. Коли ми до них дозвонились, вони сказали, там 1000 з чим-то теж. То ми, може, цього і не знаємо скільки. І почали потрошку знімати гроші. Там 200 появилось, зняли, потім 45 зняли. На банки прийшли письма за наші счета. Які в нас счета? Я дзвонив до юристів, дзвонив же ж головним наш дім ОСББ. Вони сказали, ми нічого не можемо зробити, бо як будете ще відсуджувати, вам буде це ще дорожче. Так що сказали, краще виплатити і забудь. Виконавчі провадження відображаються в Дії у розділі «Послуги». Якщо такі є, у вкладці з'являється статус «Відкрито». Це означає, що винесено постанову про відкриття виконавчого провадження та можуть бути розпочаті дії з примусового стягнення боргу. Відповідно, в застосунку «Дія» можна побачити особу стягувача, тобто на користь кого ці кошти стягнуті, яка сума цих коштів, навіть є можливість сплатити ці кошти через застосунок «Дія», так? І номер виконавчого провадження – це певний набір цифр. Тому, коли особа отримує цю інформацію, юристи рекомендують не зволікати, оскільки включення до виконавчого провадження, до реєстру боржників особи має певні наслідки. Зокрема, можуть бути арештовані рахунки особи, може бути арештоване майно. Цей сервіс містить інформацію, в якому відділі Державної виконавчої служби перебуває провадження. У більшості випадків це район прописки людини, але не завжди. Бувають такі випадки, коли людина, наприклад, зареєстрована, але не проживає за містом свого, за адресою, і на цю людину також розподіляються борги. Тобто вона є солідарним боржником. І в такому випадку краще вже звертатися до державного виконавця. Там є і номера телефонів, і де відкрито виконавче провадження, хто державний виконавець. При відкритті виконавчого провадження боржникові нараховуються додаткові витрати, пов'язані з провадженням, і виконавчий збір. Таким чином сума боргу значно збільшується. Якщо вам відомо, що відносно вас слухається справа, або є вже якесь рішення, для того, щоб попередити ось це відкриття цього провадження виконавчого, варто або одразу оскаржувати таке рішення, так, або тримати руку на пульсі, приймати участь у справі, якщо необхідно звернутися до адвоката. Військовий час познайомився
позначився на спектрі санкцій, які застосовуються до боржників. В умовах воєнного стану припиняється звернення стягнення на зарплату, пенсію, стипендію та інший дохід боржника, окрім рішень про стягнення аліментів. Якщо таке трапляється, що державний виконавець накладає арешт на кошти, і під цей арешт потрапляють зарплатні картки, пенсійні картки, то тоді людині треба прийти, написати заяву, надати відповідні документи, що на такий-то рахунок він призначений конкретно для заробітної плати, пенсії, і тоді арешт з цього рахунку знімається, з інших не знімається. На помилку у своїй ситуації дуже сподівається Анна. У 20-х числах січня вона отримала повідомлення в Дії про борг. Каких-то 200 гривень непонятних. Оце ж виконавче провадження. 20 гривень того какого-то пені і 300 там з копійками, в общем, це їхніх судових виконавчих здержок. Виконавчу службу побіжала во вторник. Прибежала, що вони мені ответили? Вони мені ответили, що нічого не знаємо, Тепломережа прислала нам, ідіть туди, розбирайтесь там. Я побіжала же в эту тепломережу, я ж показую так і так, як так, ми оплатили этот долг, що це за долг? Вона мені почала розказувати, що це долг з 17-го року. Я говорю, ми оплатили його в 20-му році, оплатили повністю і судові здержки, і сам долг составляв 7 тисяч. Мені в Приват-24 прийшла смс-ка. Я не поняла суть цієї смс-ки, позвонила 3700, і мені сказали там, що виконавче провадження вас пробивало. Вам краще піти туди. От тут це ж я і пішла туди, виконавче це. І узнала, вони мені сказали, що це за 2017 рік, вы не оплатили судовые издержки, и на вас и всех членов семьи разбили сумму. Жінка каже, кілька років тому через борг їй заблокували соціальну картку. Усі борги вона сплатила і має відповідні чеки. У мене брат в АТО пішов, і там з його зарплати ми її оплатили. Всім з чим-то. Це долг за 17-й рік. Который был погашен, да, есть чек, есть вот сумма 8804,71. Я когда пришла, самое важное, когда я пришла в тепломережу, они сказали, что сумма им пришла всего лишь в 7 тысяч, а судовые издержки не оплачены, и поэтому подали в суд. У меня двое детей, я воспитываю их одна, я в разводе, муж ни алименты не платит, ничего. Я сама их поднимаю за эти детские деньги копеечные, и поднимаю как-нибудь, и что я буду дважды выплачивать, что? У разі спірних питань за відкритим провадженням юристи радять звертатися до виконавчої служби відповідного району. Знайти того державного виконавця, який займається вашою справою, і вияснити, що це за сума, що це за рішення суду, так, на підставі чого вона стягнута. Якщо особа, наприклад, не приймала участі в цьому спорі, не приходила до суду, так, або її не викликали, вона має право отримати в суді це рішення і спробувати його оскаржити. На етапі виконавчого провадження оскарження в багатьох випадках є можливим. Тим більше, якщо людина не брала участі в розгляді справи в суді. Вона має право отримати це рішення суду і його оскаржити. Справа в тому, що будь-яке рішення суду оскаржується на протязі 30 днів з моменту його оголошення. Так? Якщо особа, наприклад, не знала, що було винесено таке рішення, вона може його отримати в суді, поновити ці строки, ці 30 днів, і звернутися до вищестоящого суду з метою оскарження цього рішення. Але є певні випадки, коли особа фактично це рішення отримала, так, але вона його просто не оскаржила з тих чи інших причин. І тоді, після цих 30 днів, рішення набирає законної сили, воно подається на примусове виконання. І звідки і з'являється виконавче провадження. Вікторія Добровольська, Денис Захаров, Олексій Васильченко, Олексій Правицький. Постфактум.